Юні інспектори руху Косарської загальноосвітньої школи – це загін активних, відповідальних і цілеспрямованих школярів, котрі вірять в себе і в свої сили, упевнено і професійно проводять роботу по пропаганді безпечної поведінки на вулицях і дорогах серед дітей молодшого та середнього віку. Юрівці школи вивчають правила дорожнього руху, опановують методи щодо запобігання дитячого травматизму від автотранспорту, навчаються надавати першу допомогу потерпілому при дорожньо-транспортних пригодах, знайомляться з оперативно-технічними засобами регулювання дорожнього руху, проводять роз'яснювальну роботу з пропаганди правил дорожнього руху в школах, забезпечують безпеку руху в мікрорайоні Косарського закладу у звичайні дні, а також при проведенні масових заходів і спортивних змагань, організовують роботу з юними велосипедистами, оволодівають різноманітними технічними знаннями. Юні інспектори з безпеки руху Косарської школи систематично готують шкільні передачі за результатами діяльності загону, випускають стінгазети за безпеку руху, проводять роз'яснювальну роботу з проблем безпеки дорожнього руху, бесіди, вікторини, лекторії, ігри, екскурсії, змагання, тематичні ранки і свята. Робота з молодшими школярами та малюками дитячого садочка «Віночок», учнями школи, систематичні виїзди, патрулювання, рейди – усе це юрівці школи здійснюють з метою попередження порушень з боку дітей та підлітків правил дорожнього руху.